У день виборів на усіх 115 дільницях Коломиї та району чергуватимуть фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій. Роботу розпочнуть з 18-ї години суботи. Їхнє завдання – слідкувати за дотриманням протипожежного режиму. На допомогу коломийським рятувальникам прибудуть додаткові сили з Надвірної та Івано-Франківська. 25 травня цього року відбудуться позачергові президентські вибори. Користуючись нагодою, хотів би звернути членів виборчої комісії, голови виборчих комісій, щоб вони звернули увагу, перш за все, щоб вони захаращували офіційні виходи, щоб кожна виборча дільниця повинна бути забезпечена телефонними зв'язками, первинними засобами пожежного гасіння, сертифікованими вогнегасниками. Також на виборчих дільницях забороняється використовувати відкритий вогонь, це свічки, різні лампи. Також забороняється використовувати різні електронагрівальні прилади. З початку року в місті Коломий, Коломийському районі виникло 74 пожежі, 36 в районі, 38 в місті Коломий, внаслідок яких пошкоджено, знищено житлові будинки громадян, господарські споруди. Також хотів би відмітити, що внаслідок цих пожеж також було загорання на комерційного призначення. 5 пожеж, також внаслідок пожеж знищено 5 автомобілів. Основні причини виникнення пожежі – це необережне поводження з вогнем громадян. Друга причина виникнення пожежі – це є порушення правил експлуатації електроустановок. Третя причина пожежі – це є порушення правил експлуатації пічного опалення.